У Ужгороді поліцейські завдяки пильності містян затримали крадія. Вчора, 22 березня, до поліції надійшло повідомлення про крадіжку з помешкання ужгородця. Правоохоронці встановили, що під час повітряної тривоги, перебуваючи у під'їзді багатоповерхівки, 42-річний зловмисник помітив, що господар однієї з квартир вийшов з помешкання та залишив незачиненими двері. Скориставшися цим, фігурант злочину проник до помешкання та викрав звідти три портативні зарядні пристрої – загальною вартістю близько 4,5 тисяч гривень. Однак непомітно втекти зловмиснику не вдалося, адже на сходовій клітині його помітив власник помешкання, який спробував самотужки затримати фігуранта злочину. На допомогу йому прийшли небайдужі сусіди, які зупинили зловмисника та в подальшому передали його працівникам поліції. Наразі зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі кваліфікували його дії за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка вчинена в умовах воєнного стану.